Доброго ранку! Сьогодні поговоримо про волосся. Особисто я, як володарка ось такого багатства, просто обожнюю розпустити косу та похизуватися своїм волоссям. Тож, як захистити себе та своє волосся від нападника, нам сьогодні розкаже інструктор з Крав-Мага Ігор Конвішер. Здравствуйте! Сьогодні ми з вами розглянемо захисту від захвату за волос. Ситуація наступна. Нападаючий хватає дівчинку за волосся. Необхідно одразу перехватити його руку. Одновременно с тем, как он тянет, шагнуть вперед. Нанеси несколько ударов рукой в пах. Раз, два. После чего нанести удар рукой в лицо. Перехватить за плечо. Ударить ногой в пах. Ставим ногу. И добивающий удар сверху. После чего отталкиваем противника. Разрываем дистанцию и убегаем. Вверх, захват, удар, сверху, толчок, разрыв. Сегодня мы с вами рассмотрели очередную ситуацию уличного нападения и способ защиты от нее. Тож ми бажаємо вам, щоб вас такі ситуації оминали, і до наступного випуску.